Вітаю вас із поверненням. Це The Outer Worlds. І походу цей вуйка пропонує, як заробити. Had an inkling you'd be back. I'm glad I made a good impression. Thanks, boss. You're not gonna regret this. I'll just gather my personals Ні, and це я reach його on board. наняв на роботу, курва. This is gonna be Це не то. great. Well, this'll be interesting, huh? А як його тепер прогнати? Нащо він мені треба? Ну добре, чим більше, тим краще. Але я все одно не знаю, як заробити гроші. Крадати їх хіба ж? I'll keep it down. Нас ніхто не бачить. Як зрозуміти працює? Як тут стелс взагалі працює? Побачимо, як прилетить. То наче відразу зрозуміло, що стелс не працює. Будемо, значить, красти. Я сама непомітність. Привіт! Настільки непомітний, що краду з-під носу. І продаю відразу. А що я вкрав тоді? А, оці штуки, напевно, можна продати. Косу продам. Все, мені нема більше що продати. Тут має бути якась робота. Мала б. Мордерт. Добре, погнали до Пінеса. От, він має щось запропонувати, це 100% інфа. Як я тепер звільнити цього вуйка? Сказати, ти звільнений. Бо цих я теж не можу прогнати, до речі. Йой, найходить. Він мені, звісно, не подобався спочатку. Полетимо до Пінеса. Де цей вуйк? У мене тут щось протікає, це не порядок. А, це не протікає, це типу електрик. Все одно не порядок. Опа, Сем. Привіт, Сем. О, квест від Сема. Ага! Добре. Я отримав від нього квест. Клін машин. А, це мусти очистити щось. Ну, воно мені не так вже і потрібне. Фелікс журнал. Я у Фелікса вкраду. Те, що можна вкрасти. Шоколадки. Щоб взяв його на... Ого! А в мене є така. Це мені не потрібно. Це кімнати моїх цих спутників. О! Здрасте. How do you do? Що ти там втикаєш? О, шабелюка! Ніфіга собі. Це та шабелюка, яку я стип взяв. А, ти просто сидиш тут та на кухні. Не це його. Ага. Вбирайте. Ну. Давай глянемо. Welcome back, Captain. How can I be of assistance?
The unit is a cleaning SAM. Hawthorne brought it on board some cycles ago, I'm sure with the intent to modify it, but I've never seen it up and running. Alex likely recorded progress notes detailing his efforts to modify SAM. If you check the terminal in your captain's quarters, we may be able to determine what work remains in order for SAM to properly operate. Ну давай. Goodbye. Скіл-поінти дали. За що? Чого за що? Нічого не ясно. Ну давай прокачуватись. Ні, дефенс не треба. А як прибрати? Ніяк. Тут мені поки вистачає. А де сайєнтіст? Де? Що я прокачуюсь? Так, там. Угу. Це все. Угу. Окей. Можу прокачати Флікса. Ну та він взагалі не прокачаний. На тобі здоров'я. На тобі АІМ. А їх двох немає, їх та як прокачати. Добренько, будемо знати. Виконуємо квест. Клінінг машин. Здоров, комп. О, месенджер є для мене. Месенджер є для мене? О, є месенджер. Файно. Це я квести візьму. Воу. Це я точно квестів якихось там. Давай. Да? Ні, ніфіга. Так, hello, Sam. Ти мало розмовляєш. Опа. Ти ж не будеш битись зі мною, я сподіваюся. Initiating initialization sequences. Greetings, customer! This SAM unit is unable to locate your registered information. Would you like to register your SAM? Ні. You know what's great about our SAM units? They never need to be told twice. Welcome. SAM units live to clean and clean to live. Не пройдеш. Пройшов. Що ти будеш прибирати? О, тебе можна обікрасти. Хизи, хто тут живе? Ага. Батя в Парваті. Тут Парваті живе. Все зрозуміло. Ну хай, не буду її обкрадати. Угу. Ледь не впав. А, в принципі. Коротив дорогу. А мені на вихід, серйозно? А, ну там, угу. Дякую вам. Добре, погнали до цього, до Пінеса. 100% в нього якась робота має бути. We have successfully arrived at Phineas's orbital lab, Captain, and we are still in one piece. Shall I congratulate myself, or would you like to do the honors? Як скажеш. О! Сем теж напарник. Ніфіга я собі армію зібрав. Ну добре, хай Фелікс походить. Фелікс Сенсейшн. Такий був корм для котів. Ні? Там такий був кіт чорний з білим. На пачці.
Хизи. Hello? Can you hear me? Hear Does this you. work? Oh, damn it, blast, that's loud. Ну і все, ти більш нічого не скажеш? Ну, я hear you. Що далі? I'm just securing my ongoing experiments. And securing myself. Це має бути найцікавіша частина, до речі, гри. Mind the mess. I haven't had a visitor since... in fact, Персонаж I've просто never had a кльовий. visitor. Рік без Морті. А взагалі, якщо так думати, то він більше з професора списаний з «Назад у майбутнє». Здоровенькі були. Привіт. Oh, thank the law. Your skin hasn't spontaneously changed color. Potential side effect of the revival process. Very rare, but you never know. Right. Welcome to my little habitation, such as it is. I've got caffeinoids, cysty bits, if you're into that sort of thing. So, welcome. Make yourself at home. My secret hideout is your secret hideout. Not at all, my intrepid accomplice. I should thank you for tolerating my somewhat brusque manner. I only regret that I couldn't save more of your fellow settlers, what with being hunted by the board, and emptying my supply of necessary chemicals. Of course. What's on your mind? Absolutely. Let's talk. No, and I've been trying very hard to avoid making eye contact. Nice to meet you, Dr. Wells. I'm Parvati Holcomb. Wait, not another word. I don't want to know your name. I don't want to know who you are. Let's just enjoy our plausible deniability while it lasts, shall we? Why don't you just invite the entire colony to my secret, carefully concealed laboratory? It isn't as if I wanted privacy. А, вони просто зі мною, релаксуй. Oh, fine. As long as you're vouching for their character and they aren't touching things. For what it's worth, I am pleased that you found a crew, such as they are. I picked you out of the hope for your talents, after all. It's only natural that others would gravitate toward you. А, маєш рацію. Yes, indeed. Well done. Also, you still haven't spontaneously liquefied, which pleases me immensely. Progress. What's on your mind? Добре, щось з тебе немає. Такого. Оу! Ти злий? Ні. Це порося. Це дуже дивне порося. Ні, він мені квести давати відмовляється. А, ти ба, ну я таки хвалив, та це твоя розробка, відразу видно. Воу! Воу! Я вкрав пістолет. I see you found my portable molecular compression device, better known as a shrink ray. Чекай-на. Я не можу його юзати. Find a target, point, shoot. Your target will shrink down into a manageable size, whereupon it makes sense beating them to a pulp. Ну, на нього не Feel працює, free to так? try it on a marauder sometime. Він нескінченний цей пістолет, чи що? Чекай. Ну, воно ненадовго зменшується. Ха. Ну добре, в нього хоч тут можна залутатись. Пішли в нього ще спитаємо за Bulletproof клас. Привіт. I hope you're not thinking of engraving
ingratiating yourself with the board. Chairman Rockwell and his cronies are not your friends. They might tempt you with promises of wealth, but don't be fooled. They're just using you for their own ends. What's on your mind? Нащо тобі скло? Oh, it's not you. I do experiments in that room. Some of them get quite scientific. The unexpected is to be treasured, but from a safe distance. Regardless, it's quite comfortable in here, you know. I have my beans, have my caffeinoids, plenty of toilet paper. Добре. А може ще є про що поговорити з тобою? Absolutely. Let's talk. Ти ніколи не покидаєш? Oh, goodness, no. I wouldn't survive 10 seconds in the blackness of the aether. Well, no, I imagine I'd last at least 12 seconds before I'd lose consciousness and die of hypoxia. Life outside work? No, of course not. My life is my work. For that matter, everyone else's lives are also my work. An entire colony's worth of lives are at stake. It's up to me, up to us to set things right. To answer your question, I'd rather stay right here in my lab. There's too much work to be done. The Hope's colonists won't revive themselves, you know. Because we've lost our way, the board has a stranglehold over this colony, and we've all been conditioned into total obedience. The Hope is full of specialists, scientists, engineers, talented individuals like you, people who haven't been corrupted by the board. Unfortunately, the Hope's colonists have been frozen for decades, well past your shelf life, so to speak. No offense. Окей. Ah, you begin to perceive the truth. Yes, according to the board and their narrow-minded scientists, you should be a pile of organic sludge right now. 10 years. That's how long the average human can remain in hibernation. You were frozen for decades. In theory, you never should have survived the revival process. But the conventional theories are wrong. You're living proof that it can be done. There's yet hope for the hope. Get it? Окей. We'll do our very best to save them all. I'd best get back to work. I can feel my last dose of caffeinoid fading. О! Нарешті. Зброя from the Void. Отримав завдання. У мене є 632 набої. А які юзає вона набої, ця зброя? Energy. Енергетичні набої юзає. А, так, і справді. Але для неї треба прокачатись, і вона зламана. Добре, це цікава зброя. Пістолети з Ріка та Морті. Колби якісь. Ну, я перевірив. У нього ще мають бути якісь ящики. Що я дарма заїхав. Ну, я думаю, зараз ще пару завдань. Залутаємо ще пару якихось... О! Я так і знав. Hey, that's impressive. Тихенько. Я знаю, що я імпресів. А де дівся цей вуйко? Чому ми вдвох бігаємо? Втрьох, точніше, я третій. На що я його взяв? Просто так, щоб він на човні був? На що він мені потрібен просто на човні? Зараз з ним поговоримо.
Вуйко, ти що? Наш ти мені потрібен, якщо ти не це його. Я бачив, ти Please, would you зброєю kindly володіти inform вмієш. the crew that long chats with Ada are not required every time the captain leaves the ship? Oops, pardon. Ага. Так, здоровенькі були, Вуйко. О, ну ти прибираєш, з тобою все зрозуміло. Battery levels are fully charged. Good work, Sam. Thank you, customer. Sam, merciless on germs. All SAM units travel fully assembled in a 12x12 corrugated steel box. Добре. Дай мені більше про себе знати. Did you know SAM units are capable of equipping regulation-grade flamethrower nozzles? Upgrade your attachment today and get to firing away. Добре, бувай. А, ще одне питання. Got stubborn stains? Leave them for Sam. Бувай. Ти що хочеш. Good to see you, boss. Ну, Didn't I tell you? I'm secretly the chairman's orphan child, abandoned at birth in the back bays. Honestly, before you picked me up, I was living in the back bays. Spent my whole life up there, watching ships roll in and take off. Always wondered when my ship would come. I was what folks on the Groundbreaker call a stowaway. Means I was invisible. Life carried on for everybody else, but not for me. I had to make my own way. добре, бувай. Добре, бувай. Я не помру? Не мав би. Трошечки забився. Добре, погнали. І куди ж? Стривайно. Make yourself a... Щось наклацав. От тепер мені відкрились дані, куди летіть. А, серйозно? Ну, непогано. Знайома локація. The Groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Так. А, ось можна його взяти з собою, так? Ні, не можна. Напевно, не можна. Треба прокачатись більше. Напевно. Ну, та він не взявся. Але... Чому зачинений? Потрібен левел 9, у мене левел 11. Чому його проблема, я не знаю. Чому це чисто позначка, що він типу. Йой, не буде. Мені здається, що я знову йду до тієї там мадами. Зачинено. О. Не дарма я сюди заходив. Та, скажіть, за всього знову до тієї мадами. Ну, привіт. Я від Пінеса. Gracious. I was just sitting down for tea. Нам нема з тобою про що говорити. Anytime. Мене всі квести ведуть до тебе. Ти розумієш? If you're here...
won a charming... Чекай. Так, я трошки займався обкраданням, зізнаюсь. Давай спробуємо це все продати тепер. Щоб отримати 10. Це я купую, продати. Поїхали. Мені треба всього на все 10 тисяч. Всього нічого. Ні, це я залишу. 9900, глянь-як. Пістолети я там ще підбирав. І лишитися без грошей. Пішли заплатимо, мадмазелі. Давай заплачу тобі. Gracious. I was just sitting down for tea. На! Fantastic. Do be careful with it, dear, as these keys tend to be a tad hard to acquire. You should have a chat with Lilia Hagen in the sublight offices. She's a dear. You'll love her. Now, was there anything else? Щось я ще в тебе маю придбати. I've got a lovely little throw pillow. Just something I toss together. Like to keep my hands busy. Я в неї щось маю придбати. У мене нема стільки грошей. Побачу. Добре, я повернусь до тебе, як в мене будуть гроші. А поки що я піду по основному квесту. Ось дивись, ще в мене такий квест є. Ще в мене є от таке квест. Не тренди, я знаю, що я крадіть. As long as there's paying work, you can count me in. Обікрав цього вуйка, він навіть не здогадується. Там, до речі, прикольна була ця. Ось це. Останній цій заюзав. Тут є десь камера. І для камери. Ні, це треба якомусь напарнику всучити. Тому що я майже граю за Invisible персонажа, тому що, де я його побачив? В якійсь катсцені? Ні. Sublight. І не кажи. Legitimate smuggling business. You reckon we can shop here, or is it all spoke for? А чому? Чому я маю взламувати, ти не знаєш? Welcome to Sublight Salvage and Shipping, a legitimate business for legitimate consumers. You the one flying the unreliable? Ключі дай, я капітан Дмитро. Не будемо казати, що я капітан Дмитро. Sure you are. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Hey, Doc Fenhill. Glad to see you ain't moved on from Groundbreaker yet. Hey, Tobias. How's the leg? Good as you left it, ma'am. Still bends and everything. А що сталося з ногою? Стріла A потрапила в bullet went коліно? through it most of the way. The other guy thought his ship was perfectly operational. I told him it was salvage. We disagreed. I won. Workplace hazards, Captain. Pretty routine around here. Sure am. A few years back, they got me started on simple acquisitions. You know those latches they put on cargo bays ain't worth a damn? These days, I stick to HQ and look after Miss Lilia. So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen, CEO and Executive Director of Aggressive Operations.
I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. A little advice. Before you start telling lies, get a feel for who you're talking to. It's nice to see the Unreliable again. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his anywhere. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings. But there's a catch. Wouldn't be much fun without one. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? One of my guys in Stellar Bay has a lead on some high-grade salvage, but he went dark before he could spill the goods. We arranged a drop at the Saltuna warehouse's loading dock. Find whatever he left there and take it to Fallbrook. My gal Catherine will be expecting you. Now, get going. Catherine will brief you on the details when you check in with her at Fallbrook. One last thing. When you're on the job, keep a pair of eyes in the back of your head. Understood? You'll do fine. Probably nothing to worry about. Probably. Good enough for me. We're not gonna have to hurt anybody, are we? CNP burst pockets can be macromed in 2.5 seconds. Captain, if you're looking for crew members Ellie or Felix, they're sharing a drink upstairs. Welcome back, Captain. Now that you have acquired a nav key to Stellar Bay, would you like me to contact Dr. Wells? Well done. You'll love Monarch. Exotic climate, violent native species, fascinating culture, really. You'll need to speak with Hiram Blythe. He's known as the information broker, and for good reason. If anyone knows where I can find those chemicals, it's Hiram. I need those chemicals to revive the Hope's colonists. They can help us fight back against the board. They can help us set things right. 1, 2, 3. І давно він не працював, цікаво, цей мікрофон. Я тут розповідав історію, як я тимзив різні фрукти. Бляха, ну це зрада національних масштабів. Не кажіть, що я 34 хвилини записував. Ну бляха, це тоді гімносерія виходить. You'll want to hire the services of a skilled guide. I recommend a hunter by the name of Nyoka. Frequents the drinking establishments of Stellar Bay. Very hard to miss. Once you have everything you need, make your way to Hiram Blythe's compound. Добре. Пару питань Come see задам me in йому. my lab. I'll answer any questions you have. Добре. Best of luck. Everyone on the Hope is counting on you. Давай скіли прокачувати.
Чекай. Давай бонус діалог. Скіл. А у вас є нові ціні? Нема. Все моє. Тем прокачує скілуху. Сема можна з собою тягати. Він, типу, буде бойовий робот. Добре, погнали. Монарх. Сподіваюся, зрадної зради не сталося і... No blockade is a match for my piloting skills. Та ми долетіли нормально, не вигадуй. Нормальний ти пілот, все. Так. Як взяти з собою ще когось? От тебе взяти. Select Companion. Чому не можна? Угу. Добре, ну ці два тоді не цікаві мені поки що. Бо я не можу взяти більше компаньйонів. Більше двох не можу. Ну, мені вистачає цих двох дівчат, насправді. Поки що. А ті хай доглядають за корабликом. Бо ми, в принципі, впоруємось. О, досягнення досягнуто, здобуто. Досягнення досягнуто. Та, геній думки. Добренько. Пропоную на цьому закруглитись, зберегтись. І я піду гляну. Сподіваюся, серія не запоролася повністю по звуку. Це буде тоді... Мені буде дуже неприємно. Коротше, піду гляну. А вам дякую за перегляд, за вподобайку і за коментар. Це наперед. Пока!